Антон та його побратими працюють на БАТ-2. Це бульдозер на артилерійському тягачі, який був розроблений у Харкові. Зараз машина забезпечує прохідність доріг для нашої армії на Лиманському напрямку. Машина постійно працює під час артилерійських обстрілів. На тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ми постійно відновлюємо дорогу, тому що там залишилась буквально одна дорога, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші хлопці більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивезти 300-х, завести провізію, боєприпаси. Управління машиною, що прокладає дорогу, нагадує кермування танком. Ділиться механік водій. Екіпаж складається з 2-3 бійців. Вони працюють здебільшого у лісистій місцевості. Аби створити 100 метрів дороги, вистачає близько півгодини. Працюємо з ґрунтами чорнозем, пісок. З піском легше, але пісок за собою дуже швидко розмивається після дощу і приходиться ще раз проїжджати по тому самому місці. З чорноземом трохи важче, але дорога краще виходить. БАТ-2 досить габаритний. Бульдозер завжди вигідна ціль для ворога. Завдяки своєму функціоналу шляху прокладання БАТ-2 є першочерговою цілею для ворога. І, як показує практика, росіяни намагаються вполювати та знищити таку техніку. Якщо ми працюємо в полі, заздалегідь виходить група, там, наприклад, за день, перевіряє ту дорогу чи ту ділянку, на якій треба працювати, прокладати колонний шлях для наших військ, то працюють сапери. Якщо ми працюємо в лісистій місцевості, дорогу ми знаємо, як я вже казав, машина працювала по відновленню доріг, то машина працює з піхотою, тому що в лісі багато буває засідок і так далі і тому подібне. Росіяни щосили намагаються зупинити просування наших військ, закладають вибухові пристрої, створюють мінні поля. По більшій частині вони застосовують касетні боєприпаси. Це боєприпаси, які встановлюються не вручну, тобто засоби механізації. Це міни серії ПОМ-2, ПОМ-3М, касетні боєприпаси ПФМ, ПФМ-1С – це протипіхотні засоби мінування противника. Також на шляху, в залежності від місцевості, якщо це лісова смуга, більш зеленка, так кажучи, в основному застосовуються протипіхотні міни, які встановлюються в некерованому варіанті. Це на розтяжку. БАТ-2 – рідкісна машина. Її випустили обмеженою серією. Проте зараз на фронті роботи для такої машини завжди вдосталь. Даяна Левченко, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.